Терпіти залишилось недовго. Сміття зі Львова приберуть уже за 2 тижні. Про це сьогодні заявив очільник Львівщини Олег Синютка. Нагадаю, відтепер вивезенням непотребу займатиметься не міськрада, а обласна адміністрація. Відповідну ухвалу вчора підтримали депутати в ратуші. На сьогодні у Львові залишаються понад 3 тисячі тонн сміття. Список проблемних майданчиків в ОДА уже склали. Їх очищатимуть поступово. Розривати договори із перевізниками область не планує. Однак проведе перевірку, чи справді усі транспортні фірми чесно виграли конкурси. Крім того, ініціюватимуть незалежний фінансовий аудит. Бо є підозра, що частина сміття, яке й досі залишається в місті, за документами давно вивезена. А відшкодування перевізнику оплачені з бюджету. Частина тих відходів за документами вже давно знаходиться за тисячі кілометрів від Львова, і за це вже оплачені міські бюджетні кошти. Існують фірми-метелики, через які частина грошей міського бюджету переводилася в готівку. І я вважаю, що всі підстави є говорити про розкрадання таких коштів.